екзекутивний продюсер нашої програми Юрій Клюфас перебуватиме в Києві разом з прем'єр-міністром Канади Жаном Кретєном та його делегацією. Ми будемо розповідати про це в наших наступних передачах, але зараз хочемо запропонувати вашій увазі наступний сюжет, який нам передали наші кореспонденти з України. Репортажі з України очима авіалінії України. Еміграцію з України історики розділяють на три найбільш помітні етапи. Першу хвилю, що відбулася на зламі століть, називають трудовою. Наступну, після Першої світової війни, спричинила вже не тільки господарська скрута, але й політичні мотиви. І врешті останню, третю, спочатку 40-х, відносять до суто політичних. Щойно група українських тележурналістів завершила свою першу роботу з серії документальних фільмів під загальною назвою «Українці світу». Героями відеострічок будуть найвидатніші українці сучасності. Фільм перший розповідає про канадського бізнесмена і мецената Петра Яцика, який уже пожертвував на розвиток української історичної науки та інші освітні цілі понад 10 мільйонів доларів. Отже, фільм перший має назву «Камінний хрест Петра Яцика». Згадайте Стефаника, і вже це дасть вам невеличке уявлення про зміст відеофільму. Як написав про Яцика письменник Михайло Слобожпицький, це справді українець, який не лише відмовився безцільно втратити своє життя, а й відмовився бути бідним. Я не знав, що за границею, де, на чужині мене ще чекає. Я одно вірив, що як себе збережу живим, я для тої ідеї, в яку я вірив і вірю, щось зроблю. І таки дотримав слова. Правда, для цього йому довелось спершу познайомитись і зрозуміти мову світосприйняття і ментальність німців, австрійців, американців. Зате краще тепер бачить і розуміє рідну українську. Отже, теперішній мільйонер проходив науку не лише у вищих навчальних закладах. Життєва наука була жорсткіша. Спочатку, 27 своїх літ, миття посуду у мінеральському ресторані. Далі у спілці з земляками робота у власній книгарні, а через кілька років і донині вже набагато потужніший будівельний бізнес. Таким постане перед вами Яцик як людина дії. Людину духу ви побачите у ньому в його інших іпостасях – мецената і ревного борця з несправедливістю. Це він сміливо виступив на захист американського українця Дем'янюка, звинуваченого ізраїльською фемідою. І так само сміливо брався далі за втілення різних науково-освітніх проєктів, серед яких можливість видати англійською історію України Руси Михайла Грушевського. Отож, про все це у фільмі «Камінний хрест», а також про визнання Петра Яцика і науковцями Канади, і врешті найвищим державним керівництвом України. Дія фільму відбувається в Україні, Австрії, Канаді, відповідно, там фільмувався і відеоматеріал. Звичайно, на найсучаснішому обладнанні системи БТК МСПІ. А ідея створити серію «Українці світу» належить Едуарду Заніку, автору серії відеорепортажів про видатних наших сучасників, керівнику незалежного телеагентства. Він був і керівником проекту, до втілення якого долучилась також громадська організація «ВЕТІ». Для озвучення фільму запросили народного артиста України Богдана Козака. Через особистість пана Петра Яцика ми пізнаємо, що таке Україна в контексті світу, які наші люди і якими можемо ми стати в недалекому майбутньому, якщо будемо мати його як взірець до наслідування. Я щасливий, що я озвучував цей фільм. Він дуже масштабний, монументальний, державотворчий, я сказав би, на сьогоднішній день. Фільм, який конче необхідно подивитися кожному українцеві. Складається стрічка з двох частин, кожна з яких є самостійною частиною. Крім українських президентів Кучми і Кравчука, у фільмі взяли участь науковці провідних університетів світу. Однозначно визначити жанр цієї роботи, мабуть, важко. Це швидше синтез добротного журналістського репортажу з елементами традицій документалістики. Зрештою, основним для авторів був пошук. Головний редактор газети «Америка» пан Лужецький назвав «Камінний хрест Петра Яцика» новим погінцем в українській тележурналістиці. Але вам судити, наскільки пошук авторів виявився вдалим.